Мої вітання підписника та гостям мого каналу. Ви на каналі «Рослинний світ». Сьогодні я вам розповім, як можна виростити тую тис та ялівець методом живцювання зимою. Зима – це чудовий час для розмноження живцювання хвойних культур. Якщо ви хочете виростити на своїй ділянці пишну та розкішну тую, тис або ялівець, то метод живцювання буде для вас вдалим рішенням. По-перше, потрібно нарізати здорові гарні гілочки. Гілочки нарізайте рано вранці, похмурий день, щоб зменшити випаровування вологи, а також вибирайте, щоб була дуже добре розвинута склепна гілка на тую тис та ялівець. Для живців потрібно брати трьохрічні зрив'янілі приростки довжину 10-15 см, які розташовані на кінцівках гілки. Візьміть гілочку та різко відірвіть приросток разом з невеликим шматком скорою, яка називається п'яткою. Найкраще відірвати зверху вниз. Завдяки п'яті живець зможе швидко вкорінитися, так як в ній містяться поживні речовини, що рослина встигла накопичити. Далі потрібно підготувати живці, тує тис та ялівець для вкорінення. Потрібно зрізати за допомогою секатора зайву хвою. В першу чергу видаліть всі бічні дрібну хвою на нижній частині гілки. Це потрібно для того, щоб подальшому не допустити до загнивання, а потім частково скоротіть хвою на верхній частині гілочки, щоб зменшити випаровування води. А також, якщо занадто довгий кусочок кори на п'яті, то трішки скоротіть, щоб подальшому уникнути відгнивання. Потім візьміть кусочок агроволокно, замочіть у воді та замотайте в нього свої живці та поставте в горщик. Це потрібно для того, щоб не випаровувалася волога із гілочок. Поки ви будете готувати субстракт та ємкість для вкорінення живців, підготуйте субстракт в рівних пропорціях. Одна частина лисяної землі, одна частина торфу та одна частина піску. Усе це добре між собою перемішайте. Головне, щоб субстракт був легким, пухким, родючим та добре пропускав повітря. Далі підготуйте ємкість для посадки. Для посадки живців найкраще підійдуть касети з невеликою глибиною. В касетах обов'язково повинні бути аераційні та дренажні отвори. Помийте та просушіть касети. Підготовлені касети заповніть субстрактом та добре утрамбуйте так, щоб всередині не залишалося порожнечі. Добре пролийте водою субстракт, щоб був дуже вологий. Візьміть свої живці, розмотайте та трішки не з гілочки злегка зачистіть від кори. Перед посадкою злегка обробіть п'ятку препарат корневин. Зробіть отвір олівцем або палочкою. Ставте живець в ґрунт під кутом 45 градусів на глибину приблизно 2 см. Садіть живець так, щоб обов'язково залишався порошок, біостимулятор на п'ятці. При посадці злегка прижміть живець до землі. Після посадки злегка обрискайте свої живці із пульверизатора та зробіть невеличку тепличку. Ємкість накрийте поліетиленовою плівкою. Це допоможе створити у середині парниковий ефект. Завдяки цьому ґрунт буде своєчасно зволожений. Поставте посадку в затінене місце, де постійно підтримується температурний режим 22 градуса. Подальшому на укорінення пагонів потрібно регулярно зволожувати живці. Три рази на день їх оприскуйте з розпилювача. Та для запобігання утворюванню конденсанту, який викликає розвиток гнилі, плівку раз в день потрібно прибрати на 10-15 хвилин. А також живці обробіть один раз в тиждень препаратом фунгіцид, наприклад, правікур, щоб знизити ризик розвитку грибкових захворювань. Корінення живців зазвичай займає приблизно 2-3 місяці та ознакою є поява нових молодих пагонів, після чого плівку можна прибрати. Коли ваші живці вже добре вкорінилися, то пересадіть їх в горщик для підростання. Вегетативне розмноження не займає багато часу –
та дозволяє зберегти сортові ознаки, а також дає можливість виростити деревце за 2-3 роки, що в подальшому придатне для висадки в ґрунт на постійне місце. Тепер ви знаєте, як виростити із живців тую, тис та гілівець зимою. На цьому я прощаюся з вами. Підписуйтесь на мій канал, щоб не загубити відео та дізнатися багато корисної інформації. На все добре! До зустрічі!